У Київському національному університеті імені Тараса Шевченка курс кримсько-татарська мова та література не скасовується. Її внесуть в план вивчення і на наступний навчальний рік. Зараз у цьому виші опановують мову корінного народу Криму майже півсотні студентів. Освітній напрямок відкрили одразу після окупації Криму. Тож, за скільки можна вивчити кримсько-татарську мову, дізнавались наші кореспонденти. Наталя почала вивчати кримсько-татарську мову в університеті імені Шевченка з нуля. Опановує її п'ятий рік і тепер вже майже вільно спілкується. Вже на другому курсі публікувала свої роботи у наукових виданнях. Розповідає, що зацікавилася кримсько-татарською культурою ще у школі. Я зацікавилася Кримом, я якось почала читати більше про депортацію, більше про кримських татар, про їхні алфавіти, абетки. І ось я знайшла, що в Київському національному університеті відкрилась, я тоді була в 10 класі, відкрила спеціальність кримсько-татарська мова. Викладають кримсько-татарську у Таврійському національному університеті імені Вернадського та Київському національному університеті імені Шевченка. В останньому держава гарантує щонайменше 10 бюджетних місць щороку. У 2014 році було відкрито освітню програму кримсько-татарська мова і література, англійська мова. І, власне, з 2014 року кожного року здійснюється набор на кримсько-татарську мову, виділяються бюджетні місця. Закривати вивчення кримсько-татарської в університеті не збираються. Відбувається лише переформатування згідно з новим класифікатором спеціальностей. Наступного року, 2020-го, закінчує свою чинність спеціальність 035 філологія, в якій були певні спеціалізації, якою однією з яких є і кримсько-татарська мова література. Тому всі по всій Україні, всі освітні програми, які розпочиналися в 2016 році набором на бакалаврат за спеціальністю 035, вони завершуються. Але з 2017 року є новий класифікатор, і в цьому класифікаторі є спеціальність 035-02, кримсько-татарська мова, література. Студентів всіляко долучають до кримсько-татарської культури. Працюють розмовні клуби, показують перекладені кримсько-татарською мовою фільми, проводять фотовиставки, літературні читання, поетичні вечори та майстер-класи турецької, кримсько-татарської, гагаузької кухень. Схід – це цікаво, це яскраво, це смачно, що теж дуже важливо, тому що ми проводили майстер-класи з кримсько-татарської кухні, ми тут навіть плов колись готували. І схід, він гостинний, тому ця східна гостинність, вона не може вас залишити байдужим. Втім, поки в університеті мало студентів з окупованого Криму. На його базі досі не працює центр «Крим-Україна», за допомогою якого можуть пільгово вступати вступники з окупованих територій. Олена Царенко, Надія Михайлова, Асан Емінов, Заман, АТР.